до Дня пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, розкажемо історії тих, хто ризикував власним життям заради інших. Дочекайтеся! Аби розвинути творчість і кмітливість, у Дніпрі запустили проєкт «Школа креативних лідерів». Для кого він? Естетично, яскраво, видовищно. У Дніпрі прийшов всеукраїнський фестиваль із повітряної гімнастики. Подробиці упродовж випуску. Солодка, яскрава та ароматна. У Дніпрі полиці магазинів та ринки переповнені полуницею. Скільки коштує ягода? Про найважливіше дивіться у найближчі півгодини на відкритому. З вами Ніколь Савченко. Вітаю! Трагічний ранок для Нікополя. Від російського обстрілу у місті загинув 45-річний чоловік. Про це повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Там кажуть, також є поранений. Це місцевий житель 47 років. Інші наслідки атаки ще уточнюють. Неодноразово пробивався у саме лігво окупантів. Бійцю з Дніпропетровщини Юрію Шевченку присвоїли звання Героя України посмертно. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Захисник воював на Донеччині. У листопаді 22-го року допоміг витягнути двох поранених побратимів. Самотужки стримував ворога та виграв час для своїх. Того ж дня ліквідував 15 росіян, а сам загинув. Воїна удостоїли Золотої Зірки. Орден мамі полеглого вручив президент. Завдяки їм противник може втратити керування над дроном. Дніпро передав захисникам два унікальні засоби радіоелектронної боротьби. Про це повідомляють у міськраді. Нове обладнання українські бійці зможуть використовувати як в окопі, так і встановлювати на техніку, запевняють фахівці. А найголовніша з переваг цієї системи – вона непомітна для ворожих пристроїв. Летить безпілотник, ми бачимо його на екрані, включаємо засіб, і противник втрачає над ним керування. Він просто падає і все. В умовах сучасної війни воно дуже актуально. Ми вперше це закупаємо, передаємо дві штуки сьогодні і надалі, в майбутньому, ще будемо нарощувати цю співпрацю. Тут не видають повісток. Обираєш ти, а не за тебе. Таке повідомлення днями розсилали українцям. Воно надійшло на номери телефонів від центрів рекрутингу. Навіщо та чи отримували дніпряни це розсилання? Деталі у сюжеті нашої Вікторії Горохової. Центр рекрутингу української армії вже в Дніпрі. Таке повідомлення днями отримала Міна на свій номер телефону. Дівчина каже, ініціатива цікава, адже це заохочує людей долучатися та допомагати Збройним силам. Було написано, що можна прийти до центру і обрати собі спеціальність, яка мені подобається. Тут було вказано, що немає повісток, лише за власним бажанням. Мені подобається те, що такий підхід і взагалі те, що такі центри з'являються, те, що у людей буде вибір. Таке ж повідомлення надійшло і іншим українцям, інформують в центрі рекрутингу. Повідомлення про роботу центру рекрутингу української армії. Ці повідомлення були надіслані з метою інформування населення про нашу роботу, що кожен бажаючий може прийти і самостійно обрати вакансію. Та чи отримували смс-розсилку дніпряни? Запитуємо. Нічого, ніяких смс-ок не поступало. Ні, не отримали. Так. А що ви думаєте, з цього приводу? Брат мого чоловіка на війні, треба людей змінювати, треба, щоб люди йшли. Розсилку отримав. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, якщо успієш дійти до воєнкомату, поки тебе не бусифіцировали, ну, тоді, може, є шанс, ну, як по мені, можливості попасти більше, ніж. У Дніпрі центри рекрутингу української армії почали з'являтися ще з березня цього року. Фахівці кажуть, кожен охочий може прийти та отримати консультацію, самостійно обрати бригаду та вакансію. І наголошують, центр рекрутингу – це не ЦЦК. Різниця в тому, що в центр рекрутингу людина добровільно приходить, кожен цивільний може звернутися та підібрати собі вакансію самостійно, яку він хоче. І добровільно туди йти, без примусу. Ми з ТЦК не співпрацюємо, ми направлення одне, але різні методи роботи. Нині у Дніпрі відкриті два рекрутингові центри за адресами проспект Слобожанський, 8 та площа Шевченка, 7. Загалом же на Дніпропетровщині працює 8 таких осередків.
Вікторія Горохова, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий». У 40-х роках вони прихистили 13-річного хлопчика, якого нацисти хотіли розстріляти. А сьогодні вони – праведники народів світу. 14 травня вшановують пам'ять українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. З цього приводу у Дніпрі організували зустріч, зібралися нащадки праведників. Історії тих, хто ризикував власним життям заради інших – у сюжеті Даниїла Ніколаєнка. Пан Сергій проживає у Новомосковську. Він – син Наталії Левченко, який у 1996 році спеціальна комісія Ізраїльського центру пам'яті жертв Голокосту «Яд Вашем» надали звання «Праведника народів світу». Пан Сергій розповідає історію, як на початку березня 1942-го у Новомосковську його сім'я врятувала 13-річного хлопчика Леоніда Гольверка, якого нацисти, як і інших євреїв, везли на човнах на розстріл. І коли човен відійшов від берега, він випригнув у воду, йому було по груди десь, тому що це підліток. Ну і в цей час моя родня, це дід, баба, тітка, мати, дядько, мешкали в будинку, який знаходився на берегу річки. Тоді поліцаї помітили, що хлопчик намагається втекти. Поліцай, коли відпливав, він казав, що другому поліцаю, що ти застріли його прямо в воді там. Так? А він каже, та на що його стріляти? Це дословно, це передається з 42-го року, ця, ці слова. Тому що він і так закацубне і здохне в воді. Проте у той день хлопчик вижив завдяки родині Левченко. Вони забрали його, привели до хати, зняли мокру одежу та обігріли, а потім заховали за дровами. Вечором тітка дала йому, інструкції, що він ніякий не Міша Гольберг чи Леонід Гольберг. Він, Ваня Іванов, їде з Запорізької області, ешелон попав під бомбіжку, в общем, все розбомбило. І він їде до Харків шукати своїх рідних і близьких. Завдяки цій легенді хлопчик врятувався та прожив майже 90 років, аж до 2018-го. А у Новомосковську одну з вулиць назвали на честь родини Левченко. Ще один нащадок праведника народів світу – Анатолій Паладій. Він приїхав із Миколаївської області. Його родина у 1943 році так врятувала єврейську сім'ю. Во время війни вони спасли єврейську сім'ю, жінка і двоє діток. Одна із дітей, Наташа, ще зараз жива, і вона просто родилась во время війни. Родилась, його там спасали півгода, її прятали, і мальчик був 7-літній. Пан Анатолій та пан Сергій зібралися у Дніпрі, в культурно-діловому центрі «Менора», на День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. З цього приводу учасники заходу дивилися фільм під назвою «Чужа молитва» українського режисера Ахтема Сейтаблаєва. Стрічка розповідає історію кримської татарки Саїди Аріфової, яка під час Другої світової війни двічі врятувала 88 єврейських дітей-сиріт. Спочатку від нацистів, а потім від військ НКВС. Фільм нікого не залишив байдужим. Дуже боляче було це все дивитися, але це дуже-дуже добре, що є можливість подивитися, ще раз згадати. Важка історія, дуже важка, але... Але треба ходити, треба дивитися, треба знати. Гарний фільм розкриває, може, те, що хтось не знав, хтось не відчував цього, але такий дуже заклад, дуже класний. Організатори кажуть, зараз на Дніпропетровщині нараховується близько 70 нащадків праведників народів світу. Тож такий захід є доволі актуальним. І впевнені, проводять вони його не востаннє. А ще надати сенсу тому, що відбувається, надати можливості людям не забувати про те, хто ти є, не забувати про це своїх рідних. Даниїл Ніколаєнко, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий». До Дня пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, у Дніпрі провели форум. Відвідувачі почули розповіді від нащадків праведників світу, а ще обговорили злочини, вчинені проти людства. Зокрема, з боку країни-агресорки Росії. Та подивилися фільм про учасників тих страшних подій.
Вражає. Це вражаючі історії, насправді, які показані тут. Показати тих людей, які жертвували собою і заради того, щоб врятувати інших людей. Він безпорадно лежав і чекав на допомогу. Зранку у Кривому Розі чоловік впав з крутого схилу, інформують в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. Рятувальники кажуть, про травмованого їм повідомили небайдужі жителі. Тоді ж надзвичайники спустилися до постраждалого та передали його медикам. А у Дніпрі правоохоронці помітили 6-річну дівчинку, яка їхала на самокаті проїзною частиною. В управлінні патрульної поліції розповідають, пояснити, де батьки, дитина не могла. Пізніше їх розшукали на дитячому майданчику. Ті пояснили, відволіклися, поки донька гралася. І з ними провели профілактичну бесіду. Солодкий аромат і яскравий колір. У Дніпрі полиці магазинів і ринків переповнені полуницею. На будь-який смак і гаманець. Наші журналісти дізналися, скільки вона коштує та як обрати смачні, а головне – натуральні ягоди. Дивіться. Це цьогорічний врожай, це перві ягідки, вони ще слабенькі, нічого, вона набереться сил. Пані Світлана вирощує полуницю на власному городі вже понад 25 років. Каже, і зараз чекає на новий врожай. Вирощуємо приблизно 300 кущиків. Для дому, для сім'ї цього достатньо. Збираємо ми 3 врожаї. Перший самий такий урожайний, другий середній, ну а третя вже вона дрібніша. Така вже. Ну, зато вона сама солодкіша. У цьому році пані Світлана висадила 3 сорти полуниці. Ділиться, аби отримати гарний врожай, є кілька правил. З весни поглядаємо. Її треба пропагувати, її треба трошки удобрити, слідкувати, щоб вона не була в бур'янах, поливати, як дуже засушливе літо. І якщо пані Світлана тільки чекає на перші ягідки, то на полицях супермаркетів і ринків Дніпра полуниці вже вдосталь. На різний смак і гаманець. Вартість червоної – від 134 до 250 гривень за кілограм у магазинах. А от на базарі придбати ягоди можна за ціною від 100 до 150 гривень. Ну, хотіла б трошки б нижче, там гривень 70 була б нормально. Я брала, була 120 спочатку, ну, коли 200 щось була, я не брала. 120 гривень коштувала, а потім один день попала, коли була взагалі 65 гривень. Ну, 100-110 я бачив на базарі сьогодні. Ну, більш-менш. Нормально. Я розумію, що погодні умови, холодно, і привезти її, виростить. Ми вирішили запитати у продавців на ринку, чому така велика різниця у ціні. Ну, я думаю, по 180 это, наверное, привозная, это не наша клубника. Конечно, им не выгодно, что как им дешевле продавать. А чем они отличаются? Это смаком, сорт, чи что? Смак, конечно, ця мягенька, а та твердая, как морковка, и в ней есть прожилочка, а в этих нет прожилочек. На полицях офіційних ринків можна побачити лише українську полуницю, кажуть продавці. Її завозять з Нікополя, Миколаєва, Царичанки та Петриківки. Може, там, де вона крупна, красива, може, там і нітрати є. У нас, ви бачите, що таке, все натуральне. У Держпродспоживслужбі кажуть, уся полуниця, яка продається у магазинах чи на офіційних ринках, перевіряється на вміст нітратів. А продавцям видають експертний висновок, який дозволяє реалізовувати ягоди. Вони мають показувати цей документ на вимогу покупця. Вона безпечна, тому що вона перевіряється на вміст нітратів. Не рекомендовано купувати полуницю на стихійних ринках, тому що там вона не перевірена, вона не досліджена, відсутні будь-які лабораторні дослідження, взагалі вона може бути небезпечна, невідомо в яких умовах вона вирощена. Аби отримати смачну, а головне якісну полуницю, є кілька порад. Подивіться на колір, він обов'язково має бути однорідним. Також зверніть увагу на форму, вона повинна бути округла або конічна. Обирайте ягоду лише з листочками, так вони будуть менше псуватися. А ще понюхайте. Натуральна полуниця матиме яскравий аромат. Каріна Зейналова, Юрій Смірнов та Ярослав Савєлєв. Open News, телеканал «Відкритий». І з початку року на Дніпропетровщині закрилися майже 2400 ФОПів. Такі дані публікували на вебсайті OpenDataBot.
Наша область опинилася на третій сходинці рейтингу аналітиків. Друге місце посів Харків і на першому – столиця. Загалом по Україні припинили свою роботу понад 30 тисяч бізнесів, зазначають фахівці. Проте нових справ відкрилося вдвічі більше. 127 випадків за минулий тиждень. На Дніпропетровщині зросла захворюваність на гострі кишкові інфекції. Про це повідомляють в обласному центрі контролю і профілактики хвороб. Більшість недужих – діти, говорять спеціалісти. Однак закликають не панікувати. Загалом ситуація контрольована. І важливе повідомлення для споживачів питної. У Дніпрі в Амур-Нижньодніпровському районі до 23 години 16 травня не буде води у деяких мешканців. Про це повідомляють у міськраді. Адреси зараз на ваших екранах. У водоканалі кажуть, відключення пов'язані з аварійними роботами. Відновити постачання планують 17 травня о 10:00. Щоб могли користуватися пільгами під час канікул, у Дніпрі подовжать термін дії учнівських квитків з голограмною наліпкою, інформують у міськраді. Кажуть, це стосується школярів 4-х і 9-х класів. Учнівські квитки, які дійсні до 31.05.2024 року, будуть продовжені за допомогою голограмної наліпки до 15.07.2024 року для безперервного користування пільгами в транспорті нашого міста. Аби розвинути в дітях творчі здібності та кмітливість, днями у Дніпрі запустили безкоштовний проєкт «Школа креативних лідерів». Запрошували учнів 8-х і 9-х класів, проводили для них лекції, ділилися лайфхаками та влаштовували цікаві квести. Чи сподобалося це школярам? Подробиці дізнавалися мої колеги. Молоді, сміливі та талановиті. В одному приміщенні 35 учасників. Це учні 8-х і 9-х класів. Ще один предмет. Предмет? І деякі картини неправильні. Вперше у Дніпрі для них запустили безкоштовний освітній проєкт «Школа креативних лідерів». Сюди завітала і Вероніка. Дівчина каже, зі своєю командою створювала власний проєкт. Наш проєкт презентував фестиваль на тему заходу до Дня дітей 1 червня, який має відбутися. От, мені сподобалося, загалом було цікаво, новий досвід, нові люди, люди зі схожими інтересами, незвичайне ком'юніті, прикольно. Також зі своєю командою презентувала проєкт і Катерина. Ділиця прийшла сюди, аби подивитися, як можна працювати в командах та, може, здобути якісь навички лідера і креативу так. Для учасників протягом 2 днів проводили майстер-класи, лекції та творчі квести. У нас будуть вони виконувати пісні сучасні, українські, ну, чи сучасних українських виконавців. Усе це організував Дніпро Арт Коледж, щоб вони спробували себе в мистецтві для того, щоб вони його відкрили для себе, відчули, і для того, щоб мали змогу вступати на креативні індустрії в нашому місті, не виїжджаючи з нашого регіону, залишалися саме в нас. Організатори кажуть, охочих було вдосталь – майже 60 заявок. У нас була відкрита форма реєстрації, ми отримали майже 60 заявок, з них ми відібрали близько 40 і ще там по технічним питанням різним ми отримали на виході 35 учасників. Організатори додають, школа креативних лідерів проходитиме частіше, аби долучити більше талановитих дітей до Дніпро арт-коледжу. Ми плануємо, що цей проєкт буде в наступному році відбуватися на регулярній основі. Ми зараз з нашою командою, можливо, трошечки переплануємо формат, подивимось. Як на мене, пілот вдався дуже вдало. Ми зрозуміли, які в нас є плюси, які мінуси, і зрозуміли, що цей проєкт дійсно потрібен. Після того, як діти презентували власні проєкти, їм вручили сертифікати. Альбіна Гриненко, Вікторія Горохова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Вже незабаром дзюдоїстка з Дніпра Єлизавета Литвиненко боротиметься за першість на чемпіонаті світу. Змагання пройдуть в Об'єднаних Арабських Еміратах, інформують у відділенні Національного олімпійського комітету. Нині заявку подали вже 638 спортсменів із понад сотні країн. За медалі у вазі Литвиненко боротимуться 42 учасниці.
Естетично, яскраво, видовищно. У Дніпрі прийшов «Велфест-2024». Всеукраїнський фестиваль із повітряної гімнастики зібрав 330 учасників із 7 областей України. Змагання тривали 2 дні. За цей час вдалося зібрати кошти та передати їх на допомогу Збройним силам України. Зі спортсменами поспілкувалася наша знімальна група. На сцені 15-річна Єва Волошина. Повітряною гімнастикою займається майже 4 роки. Спортсменка каже, фестиваль Дніпрі дав їй змогу випробувати себе. Наголошує, змагання сподобалися також своєю особливою атмосферою. Усі люди однодумці, і ми всі тут змагаємося, тобто робимо макіяж, гарні костюми. Усе це мене дуже приваблює. Дуже важливо, що кошти від фестивалю йдуть на благочинність та на ЗСУ. Я дуже вдячна нашим воїнам за те, що вони дозволяють нам зараз тут бути і змагатися та проводити цей чудовий фестиваль. 11-річна Ліза Фірсова займається повітряною гімнастикою півроку. На фестиваль приїхала разом із мамою. Ну, мені дуже-дуже сподобалось. Я дуже-дуже переймалася, але все пройшло чудово. Це її перша участь і в неї перше місце. Це для мене велика гордість. І ще їй підвисили категорію з новачків до аматорів. Я дуже рада. Поки на сцені продовжуються змагання, дніпрянка Неля Мала переглядає разом із дочкою Лізою запис презентації. Ми все виконали, всі зривчики, всі стоєчки вклалися в 3 хвилини музики, тому ми задоволені. На сцені маленька спортсменка була в образі сонечка. Тобі сподобалося? Так. Хочеться іще. Дуже емоційно, дуже заряджає. Все передбачувано, все зроблено, щоб таймінг відповідав, щоб ніхто ніде не сумував. Для дітей мастер-класи. Ну, нам дуже подобається. Професійне світло, гучна музика і активні глядачі. Фестиваль – чудова можливість відчути нові емоції, кажуть учасники. До Дніпра з'їхалося 330 спортсменів із 12 міст України. Всіх їх об'єднує любов до повітряної гімнастики. Це дуже естетично, красиво, жіночо. Ось. І адреналін. В цьому виді спорту мені подобається усе. Це цікаво і в мене добре виходить. За виступами учасників спостерігали їхні тренери. Це такий спектр емоцій, це просто ні з чим взагалі не порівняти. Це щось неповторне, особливо, коли не сам виступаєш, а готуєш дітей. Це взагалі якийсь фейерверк емоцій. У нас найменша категорія – це міні, 3-6 рочків, найбільше 18+. Тобто у нас фестиваль без обмежень. Звісно, найбільше учасників дитячого віку. Там з 6 до 12 років. За словами організаторів, фестиваль наближений до чемпіонатів. У нас представлені судді, які судять не просто за загальним враженням, а за протоколами. Є протоколи артистизм, хореографія, штрафи і техніка. Такі протоколи зазвичай на змаганнях всеукраїнських використовуються або за кордоном. Всі зібрані на фестивалі кошти спрямували на допомогу Збройним силам України. Всі вхідні квитки і також донати ми передамо на 4-ту бригаду мінометників. Ми вже з ними зв'язалися, вони нас попросили закупити гуму для внедорожників. На фестивалі повітряної гімнастики зібрали 20 тисяч гривень, повідомили організатори. Українські захисники вже отримали свій подарунок. Антоніна Чуйко, Оксана Ващенко, Данил Варава, Open News, телеканал «Відкритий». І наостанок музична пауза із цьогорічним переможцем Євробачення. На сторінці швейцарського співака Немо опублікували кавер на пісню «Альони Альони» та «Джері Хейл», із якою наші виконавиці представляли Україну на міжнародному конкурсі. З нами мама Тереса і Діва Марія по синій полецю. На цю годину в мене все. Ще більше новин шукайте у наших соцмережах та на сайті OpenTV Media. Побачимось!